Близько 10-ї ранку у четвер до однієї із зупинок на вінницьких хуторах почали сходитись люди. Кажуть, аби відстояти автобус номер 19, який пустили місяць тому. Селом пішли чутки, що маршрут хочуть відмінити. Мовляв, палки в колеса ставить перевізник, який донедавна був єдиним на хуторах. В селі Вінницькі хутора проживає 8 тисяч населення. І одного того автобуса-перевізника зовсім було недостатньо. Він як приїжджає до нашої зупинки, на цій зупинці дуже багато людей живе, тому що там і жив масив, от сюди приходять на зупинку, то сісти невозможно. Тими автобусами, що були до цього, в кого є маленькі діти, ніколи з коляскою ні в маршрутку, ні в той автобус ти ніколи не міг сісти. А тут повно їздять мамочки, кому треба в центр, навіть до грошей, які їй треба щось купити, вона ж або дитину під мишку мала носити, або зараз вона може сісти з коляскою, як людина проїхатися в чистому красивому автобусі. Крім того, з появою нового маршруту хуторяни стали економити на проїзді. Пенсіонерам він безкоштовний, всім решті 2,50 аж до вишеньки. Раніше, незалежно від того, проїхав ти одну-дві зупинки чи до кінцевої на площу Перемоги, плати 3,50. Ну скільки? 7 гривень, це тільки цим. А якщо ще треба їхати, наприклад, далі, ще треба пересідати на трамвай чи на маршрут. Чи на тролейбус. Це порахуйте, 7 плюс 4 – це 11 гривень у день. Раніше автобус номер 19 розвертався біля старого аеропорту. Хуторяни мріяли, аби його продовжили хоча б до повороту на вінницькі хутори. І навіть не сподівались, що кінцеву зроблять прямо в селі, неподалік від амбулаторії сімейної медицини. Ми зібрали підписи, подали в керівництво міста і особисто до Моргунова Сергія Анатолійовича, виконуючого обов'язки міського голови, то спочатку це здалося взагалі, що це нереальне, що воно таке не може бути, що цей автобус сюди зайде. Ми попросили також, що тут амбулаторія, щоб люди могли похилого віку добратися в місто, бо в районну лікарню, бо в обласну. У Вінницькій транспортній компанії кажуть, новий маршрут дослідили. Щодня на лінії 7 автобусів з інтервалом руху у 15-17 хвилин. І запевняють, ніхто його забирати не збирається. Тестовий режим вже відпрацьований. Це вже є маршрут постійний, тому що є паспорт маршрута, затверджений в райдержадміністрації, затверджений во всіх транспортних інспекціях. Тобто це цілком правомірний маршрут, який буде ходити з вінницьких хуторів до Вінниці. Такі привілеї для хуторян у мерії пояснюють підписаним меморандумом про співпрацю із суміжними з Вінницею територіями. Вони згодом увійдуть до генерального плану міста. Це 7 населених пунктів. Ми, наприклад, залучили зараз до так званої послуги цілодобової варти. Ми зараз надаємо матеріальну допомогу в вигляді цільової субвенції з міського бюджету цим територіям на найбільш важливі проблеми, починаючи, наприклад, від освітлення в Стрижівці або дитячої площадки до будівництва доріг, наприклад, в Якушинцях. Окрім транспортних, наразі обговорюється і питання проведення водогону у прилеглі до міста населені пункти, а також їх каналізування. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».